З 1 січня, згідно з прийняттям Верховною Радою ряду змін до податкового законодавства, платники податків повинні звернути увагу на наступне. Запроваджується акцизний податок для суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю під акцизними товарами – пивом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, нафтопродуктами, скрапленим газом та іншими видами палива. А одночасно скасовується збір на розвиток садівництва, хмелярства та виноградарства. Для підакцизних товарів, реалізованих у роздрібній мережі, ставки акцизного податку встановлюються за рішенням сільської, селищної або міської ради у відсотках від вартості у розмірі 5%. Звертаю увагу на продаж тютюнових виробів особливо, тому що на кожній пачці тютюнових виробів вказана максимальна роздрібна ціна. Так от, з 1 січня 2015 року роздрібний продаж тютюнових виробів здійснюється за ціною максимально рознічною, до якої додається 5% акцизного податку. Податкові нововведення запроваджуються і в частині визначення поняття «алкогольні напої». До них відносяться продукти, одержані шляхом спиртового бродіння з вмістом етилового спирту понад 0,5%, замість 1,2%. Тобто пиво, роз'яснюють податківці, з 1 липня вважатиметься алкогольним напоєм.